Сьогодні я ухвалив рішення про відсторонення від посад Генерального прокурора та про усунення голови Служби безпеки України. Станом на сьогодні зареєстровано 651 кримінальне провадження щодо державної зради та колабораційної діяльності працівників органів прокуратури, органів досудового розслідування і інших правоохоронних органів. У 198 кримінальних провадженнях відповідним особам повідомлено про підозру зокрема, понад 60 працівників органів прокуратури та служби безпеки України залишилися на окупованій території і працюють проти нашої держави.